Вітаю, мене звати Людмила Остапенко і ви на моєму каналі. Темою сьогоднішнього відео буде «Хто не може друкуватися у науковому журналі і з яких причин?». Головна особа в журналі – це редактор, а саме головний редактор. Він чи вона не може друкуватися у своєму журналі з таких причин, як наявний та прямий конфлікт інтересів. Тобто, якщо головний редактор надсилає статтю до розгляду у свій журнал, то хто буде приймати остаточне рішення, фінальне по цій статті стосовно її друку? Якщо це буде не головний редактор, то хто призначить відповідальну особу на цей рукопис? Це знов таки ж повинен бути головний редактор чи головна редакторка. Як зазначає Кабельс, який має дуже жорсткі умови стосовно вимог до журналу, щоб потрапити у whitelist Кабельс, та дуже зрозумілі умови для того, щоб потрапити у blacklist, у чорний список. Однією з таких умов є те, що головний редактор друкується у своєму власному журналі. Тобто, це неможливо. Звісно, у Кабельс самі жорсткі умови стосовно етики та вимог до наукових журналів, але як зазначає комітет з етики наукових публікацій КОУП, головний редактор не може друкуватися також у своєму журналі, але існує випадок, коли головний редактор може надсилати статтю для розгляду у свій журнал. Це коли рукопис і його тема дуже вузького напрямку, як і профіль самого наукового журналу. Тобто, не існує більше ніяких журналів у світі, куди б можна було надіслати цю статтю до розгляду. Тобто, в рамках однієї лабораторії чи університету такі дослідження проводяться та розглядаються. Також у науковому виданні не може друкуватися помічник головного редактора, тому що він або вона безпосередньо відповідає за адміністрування процесу подвійного сліпого рецензування та є особою, яка причасна до всіх процесів у журналі по його друку та розгляду статей. Також не можуть друкуватися у науковому відданні особи, які приймають участь у процесі публікації з журналу. Тобто це є неетично і недопустимо. Також не має права друкуватися у журналі власник журналу або власник або засновник видавництва. Оце основні вимоги стосовно заборони друку статей у науковому журналі. І звісно, ми можемо знайти журнали, в яких друкується головний редактор, і вони досить широкого профілю і так далі. Але якщо подивитися на ті показники бази, до яких включен журнал, до яких індексів він включен, а також чи є журнал членом Комітету з етики наукових публікацій, або включений до списку білого Кабельс, то, гадаю, ми їх там не знайдемо. Тому отакі головні рекомендації стосовно заборони друку статей у журналі. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх під цим відео. І до зустрічі у наступних випусках.